17 година столиця України, час новин на п'ятому. У всіх нас різні історії початку війни, проте є і спільне. Українці об'єдналися задля боротьби за вільну незалежну державу. Про це заявив Володимир Зеленський у своєму зверненні до другої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Його президент записав у Гостомелі. Саме звідти мало розпочатися російське захоплення Києва. Нині Гостомель приймає європейських лідерів. Я знаходжусь зараз в Гостомелі. Саме звідси мало розпочатись, де саме взяти Київ і Україну за три дні. Можна сказати одним реченням. Два роки тому ми вогнем зустрічали тут ворожий десант. Два роки по тому ми зустрічаємо тут наших друзів, наших партнерів. Прем'єрка Італії Джорджа Мелоні, голова G7, прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, Олександр де Кро, прем'єр Бельгії, що головує у Європейській Раді. І це символічно і красномовно описує шлях, який ми пройшли за ці два роки. Будь-яка нормальна людина хоче, аби війна закінчилась, але ніхто з нас не дозволить, аби закінчилась Україна наша. Саме тому до слів завершення війни ми завжди додаємо на наших умовах. Саме тому біля слова «мир» завжди звучить справедливий. Саме тому в майбутній історії біля слова «Україна» завжди, завжди стоятиме слово «незалежно». Згадав про річницю повномасштабного вторгнення і чинний головнокомандувач Олександр Сирський. За оборону, яку Україна тримає вже два роки, він подякував нашим захисникам, волонтерам, медикам, рятувальникам і всім громадянам незламної країни. Сьогодні ми продовжуємо битись з ворогом вздовж усієї лінії фронту. За нашу свободу, за те, щоб кожне українське місто чи село не стало черговою Бучею, Бахмутом чи Авдіївкою, ми платимо найвищу ціну. Гинуть найкращі сини і доньки українського народу. Схиляємо голову перед тими, хто віддав найцінніше – своє життя за Україну. Ми пам'ятаємо, ми помстимося. Вірю, що найближчим часом ми дамо асиметричну відповідь російському окупанту, і в повітрі палаючих російських літаків стане ще більше. Керівництво держави робить для цього все можливе. 24 лютого, два роки тому, сотні тисяч українців не злякалися ворога і стали на захист країни. Як це було, згадав колишній головнокомандувач Збройних сил, герой України Валерій Залужний. Він подякував усім, хто боронить державу та допомагає українській армії. 24 лютого 2022 року сотні тисяч українців не злякалися російських ракетних атак та величезних колон техніки і рушили добровольцями до лав Збройних сил України. Завдяки мужності і жертовності українських громадян нам вдалося встояти. Нам вдалося зберегти себе і нашу державу. Дякую всім, хто у ці хвилини на полі бою боронить нашу державу. Дякую всім, хто допомагає українській армії, хто пам'ятає, вірить, молиться та робить все можливе для перемоги. Вічна пам'ять і шана воїнам, хто віддав життя за свободу батьківщини. Я вірю і точно знаю, ми переможемо. Зміни є колосальними. До 24 лютого 22-го таке годі було уявити. За два роки Великої війни Україні вдалося повністю відновитися від відмовитися від пального з Росії та Білорусі. Так було нелегко, з чергами, дефіцитом, але для розуміння, третину дизельного пального раніше ми купували у Росії, а половину бензину у Білорусі. Автогаз взагалі був тотально московицьким. Тепер пальне веземо з ЄС, а ще приєднали нашу енергомережу до європейської. І це нас неабияк рятувало. Євросоюз допомагав електроенергію, коли в Україні виникав дефіцит. Ніч на 24 лютого 2022 року українська енергомережа від'єднується від російської. Починає працювати самотужки. Це мав бути тестовий режим, але вже за кілька годин московицькі війська прорвали кордон.
Після розвалу Совка Україна отримала неприємний спадок. Наші мережі були поєднані з російськими і білоруськими. Коли бракувало світла, допомоги доводилося просити саме у них. Україна прагнула стати частиною мережі ЄС. І велика війна цей процес значно прискорила. Кілька тижнів наша мережа працювала ізольовано. Тобто допомоги просити було ні в кого. І все це під російськими атаками. Вже 16 березня 2022 Рада ЄС ухвалила історичне рішення. Україна приєдналася до європейської енергомережі. Від сьогодні ми більше не самі. Від сьогодні українська електроенергія тече в Європу, європейська в Україну. Цю подію, безумовно, можна назвати енергетичним членством у ЄС. Приєднання до євромережі неодноразово рятувало Україну. У допомозі світлом країни ЄС нам не відмовляли. У нас є розуміння, куди можуть бити. Два опалювальних сезони. Енергетика є пріоритетною ціллю для росіян. Московицькі енергетики допомагають своїм армійцям бобити Україну. Підказують, де вдарити найболючіше. Складною була осінь 2022-го. Українці без світла сиділи, якщо не добами, то по кілька годин поспіль. Сотні ракет бомбили теплові станції, трансформатори і лінії. Пролітали над АЕС. У цьому опалювальному сезоні стало дещо спокійніше. Україна навчилася давати відсіч, але росіяни змінюють тактику. Нещодавні напади на наш енергетичний сектор довели, що росіяни намагаються переслідувати іншу мету просто зараз. Якщо минулого року вони намагалися заморозити мільйони українців взимку, то цього разу вони намагаються зруйнувати нашу економіку. Вони намагаються відключити від енергосистеми наші ключові промислові регіони. За два роки повномасштабної війни Україна зуміла зробити ще одне, здавалося б, диво. Держава повністю відмовилася від пального з Росії та Білорусі. До 24 лютого 2022 ми мали катастрофічну залежність від цих країн-терористок. Більшість автогазу, бензину та солярки постачали саме звідти. Стоїмо все, тільки подолом. Перші місяці після вторгнення країні було сутужно. Нестача пального, черги на заправках були кілометровими, ціни сунули вгору. Зрештою, пальне тепер Україна купує в Європейського Союзу. Найважче було з російським автомобільним газом. Ще до осені торік цей вид пального за різними схемами просочувався до України. Чесно кажучи, якщо б мені хтось в 21-му році сказав, що ми таке побачимо, я б ніколи в це не повірив. Блокада Чорного моря Росію сильно вдарила по українській економіці. Збитки пішли на мільярди. Зрештою, за участі Туреччини та ООН вдалося організувати коридор для вивезення українського зерна. Але торік влітку Московія вийшла з угоди і з новою силою почала бомбити українські порти, особливо на берегах Дунаю. Ми продовжуємо вірити, що відновлення Чорноморської ініціативи дозволить збільшити обсяги значно стабільнішим і безпечнішим чином. ООН висловлювала занепокоєння, Росія сипала звинуваченнями, Туреччина шукала вигоди, а Україна діяла і змогла самостійно налаштувати нові торговельні маршрути. Життєво важливим для країни став західний кордон. Саме через нього їде як військова допомога, так і продовольство. ЄС фактично дозволив Україні ввозити товари без мит. Спочатку супротиву це не зустріло. Я вважаю, що Європейський Союз несе особливу відповідальність. Але з торішньої осені кордон залихоманило. Фермери та аграрії країн-сусідок почали періодично блокувати державну межу з Україною. Ми на кордоні у Дорогуську. Триває протест. Протест, який триватиме ще доколи. До 8 березня, а може й довше. З більшістю сусідів Україна домовилася. Невгамовною залишається лише Польща. А для чого то ви робите? Не нагрівай. Та ніхто не нагрівай. Взяли болгарку на батарейці і хотіли просто вирізати. Офіційний Київ шукає альтернативу. Планує збільшувати потужність портів на Дунаї. Допомагає і Румунія. Там у кілька змін будують багатосмугу, магістраль до кордону з Україною. Блокування державної межі дуже шкодить нашій країні. Доходи бюджету падають. А зерно чи не головний товар для України? Забезпечити себе фінансами повністю ми не можемо. Половина державного бюджету – це іноземна допомога. І якщо Євросоюзу таки вдалося виділити кошти, то і США ситуація зависла в повітрі. Сергій Барбу, П'ятий канал. Ще один російський А-50 збили над Азовським морем. Напередодні ввечері у стрічках новин з'явилося захопливе відео. У небі вибухає, а потім стрімко падає ворожий літак. Згодом українське військове командування підтвердило, що завдяки спецоперації повітряних сил та головного управління розвідки вдалося збити ще один А-50. Вже другий за місяць.
За допомогою цього повітряного командного пункту росіяни проводили глибоку радіолокаційну розвідку української території, коригували удари керованими авіабомбами, планували нові ракетні атаки. Деталі знищення А-50 в сюжеті Лідії Середюк. От там пуля попала, видиш? Вже другий літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50 долітався. 23 лютого ЗСУ приземлили велику пташку. Одну там попала, а вторе попала в самоліт. Росіяни масово ширили відео падіння палаючого літака. Псевдовоєнкори РФ твердили, що він збитий через дружній вогонь. Але знищення модернізованої версії А-50 підтвердили у повітряних силах, Генштабі ЗСУ та українській розвідці. Останній маршрут, за даними ГУР, літак здійснив учора о 15:50 за аеродрому Ахтубінськ. І надалі мав працювати біля Приморсько-Ахтарська та Зернограда, коригуючи вогонь по Україні, але не встиг. Ух ти. Різко припинив політ о 18:45. Подолавши невелику відстань, був збитий над Азовським морем. Судячи з відео місцевих, уламки впали на хуторі Барєць-Труда у Краснодарському краї. Перехоплення розмови екіпажу Су-35, що на момент знищення А-50 був у повітрі, доводять, що по літаку працювала система ППО. А після влучання – спалах та вибухи. Іншим російським винищувачам, що мали атакувати Україну, наказали припинити польоти, бо в небі було небезпечно для окупантів. А-50 збили ракетою із зенітної системи С-200, що призначена для знищення бомбардувальників. Про це з посиланням на джерела у розвідці повідомила Українська правда. Однак військові експерти сумніваються у цій версії. Кажуть, щоб поцілити у літак, потрібно було наблизитися до нього. А С-200, хоч і дальнього радіусу дії, але стаціонарний комплекс. Відстань до нього, кілометрів як мінімум 100. А це плюс, скажімо, окуповану територію, плюс зони, де, скажімо так, неуязвимості, невразливості цього ЗРК. Тобто ближче його підтягнути не можна. І якщо цей комплекс не мобільний, то зробити це дуже-дуже важко. Тому я думаю, що, скоріш за все, це були патріоти, або якщо щось залишилося у нас від С-300В1, то тоді, можливо, цим комплексом був він. Будь-що, будь-чим він збитий, це дуже велика заслуга Збройних сил. Адже це ще один серйозний удар по можливостях Росії проводити розвідку, а відповідно й планувати свої ракетні удари. Що ближче, скажімо, працює від нашої лінії зіткнення цей літак, тим більше інформації він отримує і більше, скажімо так, віддачі від його роботи для авіації, і для ракетних військ і так далі. Простими словами, ми просто відганяємо його. Цю авіацію, розвідувальну авіацію, від лінії зіткнення. Уперше російський радіолокаційний літак А-50 збили 14 січня цьогоріч. Також над Азовським морем. Ціна одиниці – 350 мільйонів доларів. І такого добра у Росії залишилося небагато. Чільник головного управління української розвідки Кирило Буданов раніше повідомляв, що боєздатних літаків такого типу в РФ лише 8. Після знищення двох уже 6. І це ще не кінець. Командувач повітряних сил ЗСУ відреагував на феєричну подію та звернувся до росіян. Ставимо крапку чи працюємо далі? Вибір за вами. Після втрати 7 літаків лише за останній тиждень Путін вручив головному командуванню повітряно-космічних сил Росії копію ікони «Спас нерукотворний». Але, вочевидь, це не допомогло, і терористи ще стрімкіше почали потрапляти до пекла. Всім наступаючим праздником! І доки московити замовчують деталі збиття, у російських пабліках уже шириться інформація, що на місці падіння А-50 виявили 10 тіл загиблих членів екіпажу. У той час, коли збивали цей літак, якраз на Росії, у столиці Російської Федерації пролунав салют.
ну, бачите, можливо, і на Росії щось потихеньку змінюється. Приходить відчуття того, що ну щось не так відбувається з їхньою владою і з ними самими. Але нам робити своє, кажуть, збивали, будемо збивати далі, за що величезна подяка повітряним силам, головному управлінню розвідки. Тому що, подивіться, всі ці операції, найголовніший аспект, як на мене, це те, що ці операції, вони є спланованими. Тобто це не просто влучання, хоча б і це було б дуже приємно, а це саме підготовлені операції. Причому це відбувається як на території тимчасово окупованого Криму, як відбувається в акваторії Чорного моря, і, власне, так, як відбулося напередодні уже в небі. Тут піпець. Був великий взрив, і горить дуже сильно страшно. Лідія Середюк, «П'ятий канал». Дайте зброю. Петро Порошенко з трибуни Верховної Ради звернувся до іноземних партнерів. Лідер Європейської солідарності розповів про чергову поїздку на передову. Допомогу вдалося передати 12 бригадам. Також озвучив прохання від військових. Південь – 5 бригад 10-го корпусу. І схід – 10-та гірська штурмова, герої Авдіївки 110-та, 53-та, 57-та, 58-та, 68-та, 54-й розвідбат, 74-й розвідбат. У всіх одне і те саме. Дайте FPV, дайте тягачі, дайте мавіки, і коли будуть снаряди. Але ми не бачимо жодного остраху. Ми не бачимо жодної невпевненості. Допоможіть нам робити нашу українську справу. І це мій заклик до наших партнерів. Працювала як преса, тепер пресують росіян на передовій. Працівники «П'ятого каналу» змінили мікрофони і камери на військовий піксель. Чимало наших колег останніми місяцями стали до лав Збройних сил України, а деякі на передовій від перших днів повномасштабного вторгнення. Які професії в армії опанували, як служать у війську і за чим сумують найбільше? Ганна Рибалка продовжує. 16 років на п'ятому каналі, сотні прямих ефірів, відряджень і зйомок. Екс-продюсер п'ятого каналу Юрій Гончаренко вже 3 місяці у лавах ЗСУ. Так, 16 років на телебаченні, дуже схоже на роботу БППЛшників. Розвідників. Така сама прямий, такі самі прямі ефіри робиш, тільки вже камери літаючі і роблять скіди. Ну, дуже схоже. Касетки. Це ГХОшечки з вітаннями грізними. Накручується хвостовичок. І вона буде зведена. За півроку до повномасштабної війни наш колега поїхав працювати за кордон. У вересні 2023-го повернувся в Україну. Я поїхав на заробітки в Європу працювати далекобійником. І ось повернувся в вересні 2023 року і зразу пішов добровольцем в армію. Не міг більше дивитися новини. Важко було знаходитися. Далеко відомо і дивитися, що спостерігається в нашій на батьківщині. У зоні бойових дій на Лиманському напрямку Юрій здійснює розвідку за допомогою безпілотників. Шукає позиції ворога і передає дані вже іншому підрозділу. Тут я вже з 3 січня цього року. В армії я трошки більше 3 місяців. Але здається, що вже тут вже півроку. Хлопці втомилися. Хлопці без ротації, вже хто по 2 роки, хто по 1.5 роки. Треба їм їх міняти. Нещодавно приєднався до лав ЗСУ і кореспондент служби новин «П'ятого каналу» Назар Войтенков. Нині він виконує обов'язки пресофіцера 33-ї окремої механізованої бригади. Назар пройшов навчання у Великій Британії. Спало на думку рішення про те, що варто вступати в лави Збройних сил ще на початку повномасштабки. Одначе з батьками дійшов компромісу, що, мов би, друже, давай, типу, вгамуємо поки що наші емоції, адреналінчик –
у тебе є робота, ти нікуди не тікаєш. Як тільки у мене з'явилась нагода вступити на посаду пресофіцера, я одразу почав свій вступ у війська. ВЛК, комісії і далі навчання на курсі молодого бійця. І справді, його я пройшов за кордоном, воно відбулось у Британії. Проте інструктори наші були канадські. Працювала випусковою редакторкою сайту «П'ятого каналу», а нині вдягла військовий стрій. Наша колежанка Людмила Горпинич до вступу у військо готувалася тривалий час. Зрозуміла, що я хочу піти в Збройні Сили України іще в вересні 2022 року. І коли я для себе вже це рішення прийняла, то я бігала, займалася спортом 8 місяців для того, щоб фізично підготуватися. Я ходила в тир, не багато, але щоб спробувати постріляти. Нині Людмила працює в прес-службі одного з підрозділів на Чернігівщині. Має позивний «Бліц», знімає відеопортрети наших захисників. Вона поділилась із нами кадрами з навчань. Новоприбулі бійці щодня мають інтенсивні заняття, опановують стрільбу та тактичну медицину. Прокатку танком пройшла. Кожен день інтенсивних занять, і за цей місяць я розумію, що це база, але все одно, ти не будеш просто як котеня кинути кудись і нічого не вмієш. І тактика бою, причому це приходять і хлопці, і військовослужбовець, всі, хто приходять, і незалежно від спеціальності. Тобто, навіть якщо ти будеш працювати кухарем, все одно ЗВП у тебе є. І ти знаєш, як стріляти, як накласти там турнікети, все. Інша наша колега, а тепер військова Ірина Шевченко. Повномасштабне вторгнення зустріла на позиціях на Донеччині. І зараз екс-журналістка служить на Бахмутському напрямку. Ірина каже, на початку служби було важко привчитися до армійського режиму. В навчальних центрах підйом – швидке збирання. Ми зустріли повномасштабне на позиціях в Пісках. І потім після повномасштабного все, в принципі, увійшло в більш звичний для мене режим, коли немає дня, немає ночі, немає вихідних. От ти кажеш, як твій день починається. Він, в принципі, з 24 лютого, з ночі 24 лютого, він почався і досі не закінчується. Далеко не всі наші колеги мають змогу спілкуватися зі ЗМІ, а з деякими ми, на жаль, втратили зв'язок. Так наш колега-продюсер «П'ятого каналу» Олександр Мазенков, який від перших тижнів пішов боронити країну від росіян, зник безвісти під Бахмутом. Його рідні сподіваються на будь-яку звістку про нього. Наші колеги на передовій кажуть, як би важко не було, в лавах Збройних сил вони свідомо, а тому почуваються на своєму місці. Адже змінивши мікрофон чи камеру на військовий стрій, мають найпочеснішу професію. Ганна Рибалка, «П'ятий канал». Це останнє повідомлення випуску. Залишайтеся з «П'ятим». За кілька хвилин знову повертаємося до наших розмовних студій.